Уже другий місяць поспіль подорожує Україною гурт «Бумбокс». На початку вересня колектив розпочав тур під назвою «Голий король» на підтримку одноіменного альбому. Дніпро став 10-м місцем, в якому наживо почули нові треки «Бумбокса», а саме «Голий король», «Сталеві квіти», «Колишня», «Вечір в Ріо», акустичну версію сінглу «Люден» та пісню, яка була написана у співпраці із Артемом Полежакою «Болельщик». На прес-конференції перед початком концерту Андрій Хливнюк розповів про те, хто такий «Голий король», чому найпопулярніша фраза касирів стала алегорічною, який вид проституції він ненавидить найбільше та яку виставу він хотів би показати співвітчизникам. Коли в супермаркетах касири кричать «охрана відміна», я вже читав в інтернеті, що я доспівала приспів до кінця. Це ж зрозуміло, що це алегорія і охрана відміна, це коли ти міг, коли кажуть, що все вже, за це я вже заплатити не можу досить і так далі. Ну так, це стьобна фраза. І король – це швидше образ. Да, образ людини, якій раптом здалося, що вона вища за інших, за природу, якщо хочете, за інших людей. Ну і безумовно є і політичний підтекст в цьому. Тому що допоки ми обираємо собі королів, давайте розуміти, що ніхто за нас не вирішить наші проблеми. Тобто немає людини, над людини, якій можна дати корону, і вона вирішить наші проблеми. Цього не існує. Існують менеджери, вони міняються кожні 4 роки. Існують люди, які озвучують нашу з вами, я сподіваюся, нашу з вами, я дуже на це сподіваюся, точку зору. Якщо нас ця точка зору не влаштовує, ми міняємо цих людей. Я не впевнений, яку першу пісню ми екранізуємо з «Голого короля», тепер вже «Болельщика» на слова Полежаки і мене, чи «Сталеві квіти», але вже точно ясно, що «Сталеві квіти» стали справжнім концертним хітом в цьому турі і перестрибнули набагато щабель того ж «Голого короля» чи там «Болельщика», хоча мені здавалось навпаки. От це теж магія музики, і кому що подобається, що актуально сьогодні. Ти ніколи не знаєш, ти не вгадаєш, на що тобі знімати кліп і так далі, та що друкувати на рушниках. В кожному турі щось нове цікаве відбувається. В цьому турі за нами постійно їздять якісь люди, слухачі, автостопом. В минулому це були інші люди, позаминулому ще. Декілька концертів з нами їздили ветерани. Тепер, наскільки я знаю, ті хлопці вирішили знову підписати контракт. Але це були круті декілька концертів, такі трешові. Я думаю, що я, якби мав можливість, сам би поїхав в автостопом в тур за якоюсь командою, скажімо, там, за Rolling Stones. Тому що це не фанатство там, чи щось там, це не утворення якогось там ідола. Це ви просто з друзями, вам круто і вас щось об'єднує, да? Зокрема, любов до такої музики. Я люблю, як ти з нами пульсирують зали слабальні. Ну, якщо все піде так і далі, то швидше за все я би збільшував склад. Мені потрібні ще музиканти і ще вокалісти і вокалістки.
Можливо, я би зробив би сайт-проект, або ну, я залюбки зараз дивлюся з насолодою на сайт-проекти учасників команди. Як то Мару, там The Rise, команди, в яких грають музиканти. І, може, і сам з якимось, не знаю, з ким, з якимись музикантами записав би іншу платівку. Не стилістично не схожу на те, що робить Boombox. Але про це зараз мова не йде, тому що просто немає часу на це. Музична проституція дуже сильно і засмучує, але більше політична, повірте. А засмутити, здивувати ще... Класно, коли дивують якісь релізи, в яких ти кажеш, я не очікував від того чи іншого колеги або нової команди такої відкритості, такого драйву, або там такого сенсів таких в піснях. Засмучують... Ну, я не знаю, можливо, те, що ми варимося в маленькому такому, дуже в маленькій каструльці, знаєте, це може засмучувати. Важко якось розуміти, що дуже мала кількість музичного матеріалу, яка курсує на досить великій території, і хочеться нових імен. Засмучує, що не з'являються нові... Висоцькі, нові Акуджави, нові, не знаю хто, ну, нові Кузі з Гадюкіних. Кожен рік хотілося б такого. Подивіться в інтернеті, де подивитися онлайн виставу, яка називається «Палаючі двері» (Burning Doors), в якій, зокрема, йдеться про Олега Сенцова. От, і парадокс, але в Україні про це мало знають, а в світі вистава ця неабиякий має розголос і збирає повні зали в Австралії, в Британії, в Італії, зараз в США. От, я дуже сподіваюся, що мені вдасться привезти, адже це не комерційна акція, привезти в Україну цю виставу, в тому числі і тому, що Boombox долучився до музичної складової, і тому, що актори виконують одну із пісень, зокрема «Наодинці», яка стала і є тепер, грається на концертах і буде гратися тепер як символ, я сподіваюся, найшвидшого повернення наших заручників додому. І я впевнений, що цілим світом ми будемо продовжувати. Зокрема, і про, я хотів би в цю тему, в цю колисочку покласти коментар щодо нещодавнього скандалу, який відбувся в мене з моїм російським колегою, мій відкритий лист. Так от, якби всі люди, популярні, там, не знаю, лідери, знаєте, медійні люди, які, я впевнений, чітко розуміють, що відбувається, не ігнорували би цю проблему, вона б набагато швидше закінчилась. Я маю на увазі зараз і війну також.